Смертельне ДТП сталося увечері у понеділок на вулиці Генуезькій в Одесі. БМВ на великій швидкості буквально зніс китайську малолітражку «Чері». Елітний позашляховик на грузинських номерах рухався у напрямку Аркадії, китаєць у бік площі 10 квітня. Його водій несподівано вирішив повернути і не пропустив БМВ. Після удару позашляховик влетів у стовп і загорівся. Водій постраждав, його довелося діставати з салону за допомогою спецінструментів, госпіталізували і пасажира німецької іномарки. Людям, які були у салоні «Чері», пощастило куди менше. 37-річна жінка-пасажир малолітражки загинула від отриманих травм. Водій у важкому стані госпіталізований.